Je tu ďalší čas série Ukrajinské s Jetým. Som v celku o koníčkoch, o práci a nasleduje teraz zábava alebo lekcia o tvorbe veľkých čísel. $36. $25. $25. $58. $58. $47. $47. Гривен. $25. $25. $36. $36. $36. $22.25. $22 a $25. Це коштує 58 гривень. То стої. Це. Коштує. 58 гривень. Це коштує $47. То стої. $47. То стої 36 гривень. Це. Коштує 36 гривень. То стоїть $58. Це коштує $58. Це коштує 36 гривень. То стоїть. Це коштує 36 гривень. 36 гривень. 25 гривень. 20. 5 гривень. 47 гривень. 47 гривень. То стоїть 47 гривень. Це коштує 47 гривень. Перфектно.